записуєте інші сесії, бо я, так, на жаль, не мала можливості дивитися онлайн, і я би хотіла подивитися і кіноут, і виступи деяких, так, людей. Всі сесії записуються, і якщо вони будуть далі, то ви можете всі побачити. О, дякую дуже, це цікаво. Це дуже цікаво. Чи мене добре чути? Так. Я зараз вімкнула вже свій екран презентації. Чи ви її бачите? Так, ми бачимо, але ми бачимо ще й мене. Зараз я... А, я вас... отак. Чудово. Бо це просто, я би тоді бачила аудиторію, бо мені цікаво бачити людей. І тому, хіба може я би її поставила десь, розмістила внизу? Збоку, да. Мені цікаво було бачити, до кого я говорю. Давайте десь внизу, збоку там. Окей, зараз. Так. Ні, десь нижче потрібно. А вашої просто презентації не видно. Я розумію, я хочу просто зараз в якийсь спосіб це поставити, так, щоб не було. І ще не чую. Окей, а може я... Зараз я... Давайте от так от. Да. Можете сісти? Ні, я все подобаю. Нічого. Не буду такі людей бачити. Перекриваю. А тепер зараз нормально. Бо в мене декілька буде запитань до людей. Вода рядом стоїть. Це таке. Не кондукт. Вітаю вас тут на цій конференції, чудовій не-конференції вчительській. Я вражена, що 700 людей бере в ній участь. Це грандіозна річ. І я сподіваюся, що вчителі і освітяни, які беруть участь в цій конференції, вони дійсно будуть натхнені і далі працювати в освіті. Мене звати Олена Гарцула, я є зі Львова. Я зараз є в Альберті, я є в своєму офісі в Міністерстві освіти Альберти, у відділі міжнародної освіти. Я є український мовний радник. Моїм основним завданням є підтримувати вчителів, які викладають в українських двомовних програмах тут, в школах Альберти. Це є такий унікальний момент, тому що я єдиний в світі радник мовний. Тобто єдина людина, яка підтримує українську освіту за кордоном. І я сподіваюся, що в майбутньому за підтримки нашого міністерства і за лобіювання нашого міністерства буде створена така велика мережа радників, які би підтримували в цілому світі нашу діаспору і викладання української мови в діаспорі. Так як тут є в нашому офісі 5 різних радників з України. Я є радник з Німеччини, є радник з Іспанії, Китаю і Японії. Ось. Ну і це для мене є така дуже гарна нагода, є колишній мій шеф з Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, звідки я приїхала сюди в рамках угоди між урядами. Він говорив, що ми засилаємо свого шпигуна. І сьогодні моя тема – мотивація учнівства в класі мотивованого вчительства. І це, власне, те, як я спостерігала за цим і що я побачила. Я, звичайно, буду опиратися в своїй сесії на певні документи і певні офіційні моменти, бо я є представник уряду, я, звичайно, буду намагатися якомога більше підтверджувати це реальними формальними речами. Але в першу чергу я би хотіла розповісти просто свої враження. Що я бачу?
Мій сесії, яку я маю десь, планую вам повідомити те, як міністерство діє для того, щоб покращувати рівень учнів. Міністерство, якому я працюю, воно є міністерством навчальних закладів від передшкілля до 12 класу школи. Потім, звичайно, я буду говорити про саму мотивацію, хоча слово мотивація тут є немодне, тому що мотивувати до навчання або до вчительства, в принципі, це і річ очевидна, і мотивувати не треба. Інша річ, йдеться про залучення. Як залучити, як заохотити. Тобто тут є «хочу» чи «повинен». І, звичайно, я в зв'язку з цим хотіла би зупинитися на двох таких аспектах. Це мотивація вчителя і його залучення, його активність. І тут йдеться про те, що лежить на поверхні, що ми знаємо і бачимо. І разом з тим це те, що є внутрішньо у вчителів. Ну і так само мотивація чи заохочення учнів до навчання. Тут так само очевидна річ є, що учні розуміють, що навчатися потрібно, тому що світ зараз навколо такий, що треба вчитися. Але це вже не треба агітувати за це. Але в який спосіб зробити так, щоб дітям було легко вчитися і цікаво? Ну і звичайно, що в кінці своєї сесії я би хотіла з вами поділитися тими речами, які дійсно я як вчитель взяла би з собою. Зі Львова я є вчитель англійської мови, і я мій загальний стаж вчительський є 28 років. І я працювала вчителем, я працювала заступником директора в школі в Україні, я працювала в обласному управлінні освіти, я працювала в післядипломній освіті, професійний розвиток вчителів. Тобто для мене було все цікаво, всі ці етапи, як тут проходять вчителі і що їх мотивує до того, щоб бути успішними. Ну і перше, це, звичайно, на що опираються вчителі. З мого досвіду особистого з України, я пригадую, що ті старі совкові наші програми, а я починала ще з Радянського Союзу викладати, то, звичайно, що, може, в силу того, що я була, може, така нечемна трохи, я в журналі писала те, що треба, а викладала те, що серцю підказувало. І, звичайно, те, що серце підказувало, це, власне, тепер останні роки, воно іде через зміни програм нас в Україні. І тут, в Альберті, це справи стоять трошки інакше. З одного боку, вчителі так серце підказує, але з другого боку, працівники міністерства є надзвичайно прогресивні люди. І постійно йде ротація людей, які працюють в Міністерстві освіти, оскільки немає застою того бачення, ставлення до освіти. І кожен раз вивчаються різні досвіди з різних країн працівниками Міністерства освіти. І років 10 тому була змінена програма, де від системи освіти, як такої, де все було системно заплановано і зроблено, перейшли на створення такого середовища, яке орієнтоване є на учня. І учень є всередині всього, і на нього орієнтація йде. Звичайно, що спочатку йшлося про зміст навчання, що треба навчати. Ну і зараз я вже не буду відкривати велосипед. Звичайно, йдеться про компетентності, тому що все, що є, все, що стосується змісту, можна знайти в Гуглі, правда? Потім, звичайно, колись були директивні програми, програмні рамки з обмеженою гнучкістю. Зараз це є суцільна гнучкість, є просто рамка. І вчителі школи і відділи освіти вирішують, в який спосіб вони мають сягати тих очікуваних результатів, які є висвітлені в програмі. І, звичайно, що колись орієнтація була на підсумкове оцінювання, її зараз не відмінили, але йде тенденція до того, що будуть підсумкові оцінювання змінюватися, а можливо, навіть взагалі їх не буде. Зараз наразі підсумкове оцінювання на рівні провінції, тобто державне підсумкове оцінювання, відбувається в 3-му, 6-му, 9-му і 12-му класі. І на підставі тих результатів
Звичайно, можна тоді створювати рейтинги і різні шкали, різні аналізи якості освіти. Ну, що вам сказати? Звичайно, от якраз вчора я розмовляла з вчителькою, яка викладає в 6 класі. І вчителька, яка викладає українську мову, але тут вона, крім того, що крім української, щоб мати повне навантаження, вона викладає інші предмети. Ну і, наприклад, суспільствознавство також. І вона хвилюється, тому що є провінційний цей тест в кінці, і треба показати цей результат. І коли вона спілкується з вчителем 5 класу, наприклад, того ж предмету, він є розслаблений, бо він знає, що як щось там не довчили діти, чогось не дознають, ну то в 6-му довчать і вже провінційний іспит здадуть. Тобто тут, звичайно, є певна напруженість така в тих класах, де здаються ті іспити. Для того, щоб не було цієї напруженості учнів і вчителів, то, звичайно, зараз шукають якісь інші шляхи, як шукати ті риски, до яких сягають, тобто бенчмарк, як їх сказати, ніби як рівні, до яких треба сягати в тому чи іншому класі. Ось. І звичайно, що таке підсумкове оцінювання повинно бути балансом. Між, ну, щоб не було тільки орієнтації на саме підсумкове оцінювання. Наступна річ, яка теж цікаво спостерігати, це друковані підручники. Вчителі, звичайно, люблять підручники, тому що вони тут складені чудово, з методичними рекомендаціями, з різними стратегіями, вони є цікаві. Але оскільки підручники важко оновлювати кожен рік, а інформація в нас змінюється просто щохвилини, щогодини, то іде більше орієнтація на цифрові носії і на навколишній світ. І задовільнити вчителя підручником є дуже важко. Звичайно, з основних предметів підручники є, і вони оновлюються протягом якихось там певних періодів часу, але з спеціальних предметів, як українська мова тут, як іноземна двомовна програма. З підручниками проблема, тому що теж світ міняється, українська мова теж змінюється. І зараз орієнтується Міністерство освіти взагалі, щоб відмовитися від підручників. І вчителі страшенно цим не задоволені, тому що воно спонукає вчителів більше працювати і шукати матеріали навколо, ніж взяти готову книжку. Ну, але що є, то є. Ну і, звичайно, це роль міністерства. Якщо колись ще давним-давним-давно, коли я ще не застала, міністерство мав випіло, не є контролюючим. Освіта створює освітню політику. Тих тенденцій, які є в світі, але також немає загального федерального міністерства освіти в Канаді. Є Рада міністрів освіти, і на цій Раді міністрів, які, коли вони збираються, вони вирішують якісь важливі речі, які важливі для Канади взагалі, як парасоля, а потім вже кожне міністерство вирішує свої напрямки, в який спосіб в тих рамках вести свою освітню діяльність. І, звичайно, що вони спілкуються одне з одним, міністерства мають між собою зв'язки і співробітництво. Ну і професійний розвиток. Колись це була чітко встановлена система, як працюються вчителі, і зараз вчителі вже розвиваються більше відповідно до розвитку школи, до робити або продукції. І, звичайно, це іде все послідовно. Більше не звертають увагу на якусь там таймлайн, на часову рамку, що за чим повинно йти, а більше йде за тим, що є нагальним тепер досягнути певних навчальних досягнень, і це є повинен, але з другого боку, звичайно, що дитина повинна хотіти. Або вчитель повинен хотіти це робити. Академічні знання. Академічні знання ніхто не відмовляє. Не відмовляється від них, і вчителі тяжіють до того, щоб давати такі знання, але намагаються вони ці знання академічні давати в такий спосіб, який дітям є цікаво.
І тут важливо, щоб діти відвідували уроки, щоб вони не пропускали, щоб для них була позитивна атмосфера, вони хотіли отримувати ці знання. І важливі тут є компетентності, які під час навчання вчителі розвивають дітей. У нас є так само тут в Альберті 8 компетентностей, тільки вони трошки формально відрізняються від тих компетентностей, які є загальноєвропейські, які взяла українська освіта за основу. Але змістово це є, фактично йдеться про те саме, тільки сформульовано інакше. І, звичайно, тут є важливо стосунки вчителя з учнем, що теж заохочує до навчання. Наприклад, як правило тут, якщо пропустила дитина навчання, це строго контролюється і вчитель зразу, який відповідає за клас, зразу дзвонить додому. Але замість питати, чому дитина пропустила, вчитель говорить, що на уроці дуже не вистачало цього учня, тому що попередні рази учень зробив то-то-то, або сказав щось, висловив свою думку, або щось створив. І зараз якраз, власне, сьогодні на уроці цього дуже потрібно було і дуже бракувало тебе. І дуже хотілося б, щоб приходив. І якщо є якісь труднощі, не хочеться вчитися, скажи, будь ласка, я би хотіла допомогти, я б хотів допомогти. Питає, чи може би було допомогти, щоб хотілося ходити до школи. Ну і це теж важливо, як вчитель, в який спосіб вчитель поверне дитину до того, щоб вона навчалася. Друге, що б могло трошки змінювати і більше хотілося, ніж відчувалося, що повинен, це, звичайно, проєкти, які надихають і заохочують. І я би вам хотіла показати один проєкт, який, я перепрошую, що він є англійською мовою, але там йдеться про те, що вчитель з природничих дисциплін, це є середня школа, 6 чи 7 клас, якщо я не помиляюся, вони вивчають атмосферу і вони роблять дослідницький проєкт, на якій висоті від землі почнуть танути або замерзати цукерки, льодяники. І вони зробили величезну кулю, її надули, там дали камеру, і там ті цукорки, і вони там спостерігають, вони їм показують це. Ну і, звичайно, таким чином вчитель коментує, що вони з учнями змогли покрити великий обсяг програми навчання із фізики, із хімії, і мультимедійного навчання. І зараз я вам хочу, зараз я постараюся вімкнути, бо я не дуже є така IT. Супер-пупер, так, це мені здається, чи ні, хай, так, це оце, і маю, напевно, чи ви, ага, зараз я його маю сюди перетягнути вам, так, ось. У нас немає звука. Це на англійську мову. Thank you.
Опс, перепрошую. Ой, я це намикаю. Ей! Окей, я мушу це вимкнути в якийсь спосіб. Так, напевно, тако. Так, все, перекриваємо кислород. Повертаємося назад до презентації. О, що це не то. Перепрошую. Так, я вже взагалі щось загубилася. Є. Ось, ну це вчителі намагаються робити різні проєкти. Звичайно, що тут зразу ж учні показують свою заангажованість. Вони на початку фільму навіть сказали, що в них спочатку є такі сумніви, тому що вони сумніваються, що щось з того буде, в зв'язку з тим, що вони використовують попередні знання. І, власне, ті проєкти, які вони роблять, вони хочуть переконатися, чи вони дійсно доказують їхню точку зору, чи навпаки її спростовують. І це теж є така свого роду мотивація для того, щоб це робити. Звичайно, що це навчає дітей приймати рішення і змінювати думку свою. Ну і тут вони навчаються самостійно. І в Альберті є дуже гарна програма, яка є з 12-го року. Спочатку вона була пілотна в 20 школах Альберти провінції, а зараз вона є обов'язкова, рекомендована Міністерством освіти. Вона називається FLEX. І це є програма, де виділяється десь 4-5 годин на тиждень для самостійного навчання. І це самостійне навчання, це діти приходять до школи, і вони можуть запитатися будь-які питання, які їх цікавлять з різних предметів, де вони чогось не довчили у вчителів. І, звичайно, для вчителів це трошки виклик, тому що в цей день, в цей час, коли є призначений для флексу, всі вчителі, весь педоколектив має бути в школі. І вчителі в різний спосіб роблять це. Звичайно, що може статися так, що до вчителя не прийшли. Вчитель додатковий якийсь захід тоді планує і оголошує про нього. І в цей період флексу він оголошує, що вони будуть робити або якийсь експеримент свого предмету, або ще щось додаткове. І учень вирішує, чи він йде туди, чи він піде до вчителя математики, бо він не зрозумів якийсь аспект, чи він піде до вчительки української, тому що там буде класно розказуватися щось українською мовою, вони щось будуть робити, або щось вчитися робити, навіть там писанки писати, наприклад. По такому плану, але ця програма FLEX є чудова. Мені дуже вона подобається. Причому вона є з середньої школи і в середній школі з 6 по 9 клас і 10-12. Діти вчитися самостійно і приймати самостійно рішення. Плюс вчитися самостійно і приймати самостійно рішення – це діти вибирають самі курси, які вони хочуть вивчати на наступний рік. І в основному це в лютому відбувається, коли діти вже починають записуватися на курси на наступний рік. І це дозволяє заступнику директора вже приблизно формувати ті курси, які будуть в наступному навчальному році з вересня. І я приїхала сюди з дитиною, моя дитина була в середній школі спочатку, в 9 класі. І він мене просто поставив перед фактом, які курси він 10 клас іншої школи вибрав, і поставив перед фактом, в яку школу він йде вчитися. Тому що там були різні чинники. По-перше, інші школи, старша школа, коли йде ця перехід з одної школи в другу, то старші школи йдуть в молодші школи і агітують за навчання. Учні старшої школи приходять і розповідають, чому саме в цій школі класно вчитися. І так від лютого, починаючи до травня, відбуваються оці open houses, день відкритих дверей, де не тільки батьки йдуть в ту школу, де, можливо, вони з дітьми би там пішли вчитися, але так само школи приходять, що школою ідуть. Ось, і, власне, це спонукало мою дитину, і він мене просто поставив перед фактом, яку старшу школу він хоче йти вчитися, і на які програми він вже там записався. Ось, ну, чудово, це дає дитині можливість відповідати за свій вчинок, принаймні він вже не буде кивати на мене, що я його заставляла, він сам вибрав, він мусив це вчити. Далі, звичайно, видимі і невидимі чинники професійного росту вчителів і, власне, заангажованості і мотивації. Це видимі такі, що вчитель повинен мати бакалавріат, тобто це є вчена ступінь, диплом, але диплом не дає права викладати в школі, він тільки є такою
безумовною причиною. І потім, крім того, треба мати ліцензію. Ліцензію дає Міністерство освіти для вчителя. Потім, звичайно, що є групи і товариства створені, де вчителі за різними своїми поглядами і своїми вподобаннями, то вони збираються в різні групи і обговорюють, і комунікують, і спілкуються. І, звичайно, це так само є такий видимий чинник. Звичайно, чудово, вчителя професія є тут чудова, і вона є дуже престижна і популярна, тому що довгі канікули, і вчителі не ходять на роботу тоді, коли є канікули. Канікули учнів – це є канікули вчителів, школа є закрита. І школа відкривається, коли вчителі з'являються до школи, це за 2 дні, за 3 дні до початку навчального року. Ось. І останній день навчального року – це 30 червня, і після 30 червня школа закрита, вже нікого нема. І так само навчання починається з вівторка першого дня вересня, тобто не завжди це є 1 вересня, це може бути 3, це може бути 6 вересня. І вчителі приходять там 28 серпня на роботу. Все. Всі решта дні, як тільки канікули в дітей, зимові, весняні, осінні, то так само вчителі приходять. І це теж є таким, ну, класно, це є видима річ. Зарплата висока, і щороку вона впродовж перших 10 років збільшується. Вчитель приходить на зарплату 35 тисяч в рік після університету, і за 10 років вона зростає в 2,5 рази, і потім вже вона лишається такою самою. Ну і, звичайно, професійний розвиток. Професійний розвиток є обов'язковий і не обов'язковий. Обов'язковий його шкільні ради проводять, і, як правило, там дають ті курси, які відповідають загальній політиці шкільного округу. Крім того, є PD Days, дні професійного розвитку в школі, і директор і шкільна рада вирішує, що саме для цієї школи в даний момент є важливо, щоб вчителі знали, вміли і могли. І цілий день діти звільнені, вдома сидять, вони не ходять до школи в той день, а вчителі вчаться в школі. Оце є такі 2 обов'язкові варіанти. А далі йдуть конференції, далі йдуть сесії, майстер-класи, які ніхто нікого не заставить туди йти, але вчителі йдуть. Чому? Тому що вони мають своє портфоліо, вони складають свій план вчительського зростання. Він називається Professional Growth Plan. І, власне, цей план, він є важливий, бо вимагається від кожного вчителя. І для того, щоб забезпечити цей план і дійти певного результату, то тут вже вчитель бере участь в конференціях, і школа за це оплачує, або батьківська рада оплачує участь в конференції, бо всі ці речі є платні, і майстер-класи, і сесії, і конференції. Ось. І, звичайно, це є хорошим мотиватором для вчителя брати участь в конференціях за кордоном, або в шкалі цілої Канади, або в провінційній конференції, і різні такі речі, які відповідають і темі, яку досліджує вчитель. Ну і тут мотивація заохочення учнів до навчання. Добре питання, як змотивувати учнів. І, звичайно, що я би хотіла вам показати ще одне кіно. І щоб ви звернули увагу, зараз я, може, верну слайд, на такі речі, як з тих перерахованих видимих причин. На вашу думку, робота вчителя, я вам покажу це відео, то що би найбільше його спонукало до того, що він є хороший вчитель, з цього попереднього слайду, який я розповідала. Крім того, я перепрошую, що він англійською, тому тих, хто не знає англійську, я би попросила, щоб ви в першу чергу подивилися на клас, як він виглядає, далі вік учнів, з якими працює вчитель-вчителька. Далі, зверніть увагу на поведінку вчителя на уроці. І ми тримаємо це в голові, що, в принципі,
це знімають відео. Так? Це є відкритий урок якийсь. Далі, як поводяться учні на уроці, бачачи, що їх знімають. Звичайно, які приладдя використовуються на уроці, що в них є на столах, що є на стінах, висвітлено, як оформлений клас, і які, власне, засоби, технічні засоби навчання використовує вчитель, крім мультимедійної дошки. Бо на відео не буде показувати, що він саме в цей момент використовує мультимедійну дошку, але просто тут питання використання мультимедійної дошки вже просто навіть не стоїть, тому що мультимедійна дошка є в кожному класі, і вчителі інших дошок не використовують. Отже, я вам вімкну, зараз я це зроблю. Так, це кіно у нас знаходиться. Знаходиться зараз це тут. Чи вам добре чути? Так, добре. Нам не слышно видео звук. А так чути? Ні. Зараз хвилинку, можливо, я запущу його ще раз тоді. Я вернуся до презентації, я нічого не буду говорити, бо може я перекрила своєю камерою зараз. Вернуся до презентації. Все, я мовчу. У нас немає звуку. Що? Просто дивіться. У вас залишилося 10 хвилин. Якщо ви не чуєте, що він говорить, то я хочу сказати, що він думав, як стати вчителем, чи бути адміністратором в школі, чи бути в Albert Education, чи все-таки бути з дітьми. І він каже, що йому найбільше цікаво це з дітьми. Він має задоволення бути з дітьми. Тому що це дає можливість щось придумувати, їх заохочувати, захоплювати. Діти. В початковій школі змінюється кожного року, але він, якщо він веде, наприклад, це є третій клас, то третій веде всі предмети. І тут він говорить, як він став вчителем. Йому треба було 4 роки вчитися в університеті спочатку. І потім він може вже після того 4 років навчання вчитися. І він може навчати з передшкілля до 12 класу, але вже потім
ліцензія йому надає Міністерство освіти ліцензію чи на початку школу, чи на середню, чи на стаж. Це є директор, і директор говорить, що вона хоче такого вчителя в початку школу, який є енергійний. Це не тільки те, щоб вчити дітей якомусь певному предмету, а це вчити дітей через вчення і навчання та компетентності. І він говорить, що на урок він тебе використовуєш разом, ще й тому, що не шкідеш використовувати. Є складний адрес для мультимедійної дочки і використовує. Але звичайно, що важливо, щоб діти відчували, що він дбає про дітей, і так само він знає, що діти люблять, коли вчителі дурачаться з дітьми. Я дуже перепрошую, що звуку нема, там така трошки музичка гарна. Окей, але ми вернемося до презентації. Отже, це є та річ, яка би заохочувала так само учнів. І в цьому процесі навчання важливо, що вчитель розуміє, що те, що є червоне, воно не є одинакове, бо воно червоне. Воно може бути різне, червоне. І тут йдеться про те, в який спосіб дітей заангажовувати до навчання, щоб їм було цікаво. І дійсно вчителі, які від серця тут вчителі, вони дійсно мають фан, як говорять українці. І це дійсно захоплює. І навіть моя дитина сказала, каже, я хотів би бути вчителем. Тому що його думка – це вчитель, який хоче бути дитиною все життя, і він йде в школу, бо він там собі може бути дитиною і далі до смерті. Оце його такі ставлення. Це значить, як дитина сприймає вчителя тут в школі. Ось. І останнє – це я, що я беру з собою і що ви би взяли з собою з моєї сесії. Я би сказала про себе – це поради, як захоплювати учнів, як тут вчителі працює. Це, звичайно, компетентності вчителя, це є постійний ріст і професійний розвиток, як це організовано в Альберті. Але я хотіла би вашу думку, ми маємо ще, скільки? 3 хвилини, Оля? Є, 4 хвилинки. 4 хвилини. Я би хотіла, я вас не бачу, я перепрошую, але я вас чую. Скажіть, будь ласка, що би ви з цього взяли для себе? З цієї сесії, з того, що я вам представила. Що би ви ще хотіли побачити? Тому що ми можемо спілкуватися, я зараз напишу свою електронку тут. Десь, де би я її написала. А ви, поки я пишу, то я би хотіла почути ваше. Ваше ставлення, що би ви взяли з того, що ви почули? Вибачте, можна я почну? Я прийшла трішечки прийшла трішечки пізніше, але що мені сподобалось, це націленість не на форму, так? Не на те, щоб якісь там формальні речі виконувати в класі, так? А робити клас і класний час, ну, час проведений в класі зручним і для вчителя, і для учнів. Неважливо, де там це там на полу не сидять або ходять, або ну, націленість на результат. Ви знаєте, я коли сюди їхала, я знала, що я вже була готова, і в мене було вже ставлення, що це не є початкова школа, дітки малюють, співають і танцюють. Це дійсно діти вчаться через ці види діяльності. Вони роблять ці види діяльності, бо це є те, що їм по розуму і по віку найбільше подобається. Але вчитель, роблячи це, він не робить це просто, аби сидіти, а діти щось роблять. А він ставить якусь певну мету. Через ці цікаві види, відповідно до їхнього віку, він досягає якоїсь своєї певної мети. Пані Олена, можна запитати? А якщо дитина не цікавиться і приходить на уроки, от, як ви казали, на такі вільні, запитати, спитати щось по ну, знанням, є ж такі діти, які баловані, ну, не сприймають. Що ви робите з такими дітьми? Так, треба
треба шукати різні види. І, наприклад, вчителька Яніна Виговська, вчителька української мови двомовної програми початкової школи, вона зі мною поділилася феноменальною річчю. Неї, ну, тут є інклюзія, і діти є різні. І це була дитина якраз надактивна, гіперактивна дитина, і вона шукала різні шляхи, в який спосіб її заставити вчити українську. Вона не сприймала її, вона не сприймала навіть математики і інших предметів. І вона просто дала тій дитині iPad в руки і сказала: «Знімай, що є тут на уроці, що ми зараз робимо, і особливо то, що саме ми хочемо навчитися сьогодні на уроці». І дитина абсолютно, ну, оскільки вона рухається дуже багато, цих хлопчиків, і взагалі такий бешкетник, але тут він з тим айпедом все знімав. Потім вони разом з вчителькою скомпонували з того відео, і коли на батьківських зборах мама показала батькам це відео, вони розплакалися, бо вони прекрасно знають свою дитину, що дитина стільки всього навчилася на такому уроці, де, здавалося, вона не вчилася. Але ця дитина потім узагальнювала, робила свої якісь певні підсумок якісь, і вчителька допомагала це зробити, використовуючи там програму Movie Maker в iPad, щоб порізати це, поробити. Тобто треба шукати підходи, і це, ой, як важко, це нелегко. Але тут вчителів готують в університеті бути вчителями, не певного предмету, а загально бути вчителем. І їх вже націлюють на різні стратегії, тобто вони готові вже до того, що є діти різні. Дякую. Хто ще хоче запитати чи поділитися? Ну, якщо більше немає, то, звичайно, може десь в процесі у вас будуть до мене запитання. Дуже мало часу, щоб поділитися всіма обсерваціями, які я тут мала, але є імейл, і до 30 червня цей імейл є активний, і я буду намагатися вам відповісти. Я вам дуже дякую. Дуже дякую. Дякуємо вам. І я дуже вам дякую і бажаю вам успіхів в цій конференції, щоб ви дійсно, ота Маліза, яка є на малюнку, щоб вона у вас була заповнена купою ідей і натхнення для роботи і для зміни в освіті. Дякую. Дякую вам. Дякую.